глобально дивлячись на Китай здалеку і не маючи розвідданих ЦРУ, звичайно, що говорити про це приємно, але дуже далеко від реальності. Ми мали кілька днів тому заяву ЦРУ, я попрошу зараз цей слайд, Китай ЦРУ дає загрозливий прогноз, ми маємо директора ЦРУ, все-таки, який нам натякає на те, що є імовірність того, що Росія почне отримувати з Китаю все-таки летальну допомогу. І я би почав з цього, а потім віддам Кості вже мікрофон, тому що про Придністров'я нам говорити не переговорити, і про Молдову сьогодні так само. Ваше враження, Михайло, від того, що все-таки там робиться, можливо, є додаткова аналітика? Ну, аналітика є, і насправді Китаю, звісно, невигідно було би ставати співучасником воєнного злочину. Тобто, якщо ми говоримо, часто у нас плутають статус Китаю і Росії. Росія і Китай абсолютно нерівноправні за статусом країни. Китай ніколи не розглядає і не розглядатиме Росію як рівноправного партнера, тим більше зараз. Зараз вони почули запах крові, вони бачать, що Росія завалюється. І тому, ну, немає сенсу їм якось вплутуватися, де ще й таким, ну, скажімо так, конкретним чином поставляючи летальну зброю. Дійсно, такі розмови могли бути, особливо з точки зору запитів з боку російської сторони, вони точно були. Тобто ЦРУ могло перехоплювати інформацію якраз з російського боку, що запити йдуть, і Китай, наприклад, вивчає. Тобто Китай міг не сказати, ну, навіть не думайте, міг сказати, окей, ми подивимося, вивчимо це питання і будемо розглядати це. Тобто на такому рівні я впевнений, що це відбувалося і, можливо, відбувається. Для Росії зараз дуже важка ситуація, Іран, здається, не або не справляється, або починає філонити у виконанні своїх зобов'язань стосовно поставок і шахедів, і іншої зброї, і тому Путін ну просто шукає якихось можливих, не те що союзників, а хоча б джерела надання елементарних речей з точки зору продовження бойових дій. Тому Китаю формально невигідно поставляти озброєння. І ще одна ознака, оцей мирний план так званий, це ознака того, що Китай вирішив на фоні падіння Росії вже включатися в процес. Включатися в процес потрошку, бо він так демонстративно знаходився поза будь-якими процесами російсько-української війни, будучи позитивно нейтральними до Росії, негативно нейтральними до України, бо вони називають нас маріонетками Сполучених Штатів, а там стосунки відомі. Тому в цьому плані мирний план оцей так званий, який, звісно, це не мирний, це набір таких дуже дивних позицій за все хороше проти всього плохого, ну з точки зору того, що це сигнал, що Китай починає намагатися входити в процес, звісно, з метою отримання певних дивідендів від цього. Мене тут непокоїть Лукашенко оці постійні делегації, тобто коли Росія літає в Тегеран займатися шахедами іншою зброєю далекобійною, вони їдуть туди в комплексі з білорусами. Тобто ця союзна держава русо-білорусо, вони літають в Тегеран, тепер ми маємо Луку в Пекіні і звичайно, що це не може не напружувати цю складову, яка в нас відповідає за другий фронт, скажімо так. Ну так, знову ж таки, тут можливо припустити, що Лукашенко виконує прохання Путіна переговорити з товаришем Сі, тому що у Лукашенка насправді своя історія у відносинах з Китаєм, і він завжди намагався балансувати. Тобто ідея Лукашенка завжди була, що він матиме двох таких великих союзників, Китай і Росію, і між ними буде балансувати. Я колись Мінськ літав, то там в аеропорту навіть китайською мовою, де, до речі, на вулицях Мінська теж китайською мовою назви вулиць написані. Тобто вони і такі речі. Да, це вже давно у них. Михайло, тому що я був в Мінську десь років 15 тому, цього тоді не помітив. Це був Ющенко, тоді був президентом, це був 7-й, здається, чи 6-й рік. Моє єдине відрядження в Мінськ. А з тих часів вони з'явилися, да? Тобто це останні 15 років. Це було останні 10 років, коли Лукашенко почав, пам'ятаємо історію, Лукашенко тоді дуже-дуже посварився з Путіним, пам'ятаємо тоді фільми вони показували один проти одного, там і така гра на ненависть була, у Путіна тоді рейтинг падав, Лукашенко тоді піднімав голову, це 2010-2012 рік,
Це інша історія, але саме в той час Лукашенко вирішив погратися з китайцями, і він відкрив китайцям повністю всю територію. Вони збудували там так звані оці центри науки, технології. Там у них під Мінськом вони створили, хоча насправді там нічого не так і не сталося. Китай любить, начебто, зайти, окупувати ринок, повністю захопив. Вони повністю захопили ринок Білорусі в усіх сегментах. Ну і звісно, ніяких високих технологій там в результаті не з'явилося, окрім китайських автомобілів, які виштовхали всі інші. Але якщо говорити про тому, оцей візит, я впевнений, Лукашенко, знову ж таки, дивлячись на те, що відбувається з Росією, а всі це розуміють, що вона йде до катастрофи дуже швидко, сімимильними кроками, то він полетів домовлятися про свою долю, найбільш ймовірно. Тобто він прилетів знову і почав говорити, що ось видно, що ви починаєте якусь свою гру, включайте мене в цю гру, бо я боюся за своє життя і так далі. А я вам гарантую, що після падіння Росії повністю буду на вашій стороні і віддаюся вам повністю. От що хочете, те забирайте, але допоможіть, коли от Путін або почне мене валити, або сам завалиться. Ну, те, що коли Путін завалиться, я думаю, китайці ще Лукашенку допоможуть, а от коли Путін буде валити Лукашенка, то тут Китай, звісно, трошки відійде, буде дивитися в інший бік, на якусь іншу річку, коли вони там чекають цей труп ворога. Пропливання, Знаєте, ну є ж в світі одна країна, яка все своє існування будувала на взаємодії з Росією і Китаєм. І грала на протиріччях Росії і Китаю, і коли одна з цих країн слабла, бігла до іншої. Да? Ми ж знаємо, як вона називається. Це Північна Корея. Як? Це Північна Корея, це КНДР. Ну, до речі, в світі також така країна є. Яка жила на двох територіях червоних, все. До речі,